Спочатку були люди. І люди хотіли нову техніку. І ми привезли техніку. І з'явився «Фокстрот». І відкривалися нові магазини. Зі сходу на захід і з заходу на схід. Змінювалась країна. І змінювались ми. І ми зростали разом із вами. І ось ми – «Фокстрот». Сьогодні ми 20 років разом. І ми дякуємо за кожен рік. Дякуємо за 20 мільйонів лояльних клієнтів. За право бути у кожному домі. За право бути кращими. «Фокстрот». Магазин електроніки номер один. 20 років для вас.